Після проникливого аудіовізуального проєкту по Фрейду Макс Барських та Алан Бадоєв змінюють курс творчого напрямку. І якщо у попередній роботі артисти працювали над цілою історією-сповіддю, то цього разу тандем вирішив привернути увагу шанувальників настроєм та стилістикою 80-х. Это настоящая одежда, которую носили 80-е. Это настоящая атмосфера, и мы хотим, чтобы она просто из экрана выпадала на зрителя. Поэтому мы снимаем это все на СВХС, создаем даже текстуру изображения того времени, для того, чтобы было круто и по-новому, легко, здорово. Много тебя стало слишком трудно молчать. Відеоробота на композицію «Хочу танцювати» – це 25 образів, у яких по черзі з'являється Макс та спеціально привезена із Харкова камера VHS. І все заради того, щоб відтворити на картинці старі часи. Ми сьогодні ударились в 80-ті, сходимо з ума понемножку, прикалуємося. Видите, у мене вже такий образ, мене мало хто знає, навіть з моїх друзів тут вокруг. 25 образів, я не знаю, як я переживу всі ці образи, але... Прикольно видеть себя с разных сторон. Автором слів, музики, а також аранжировки треку виступив сам Барський. Аби вдосконалити свою майстерність та підкріпити знання порадами фахівців, співаку довелось їхати до Лос-Анджелеса. Я поїхав повищати кваліфікацію, поїхав в школу саунд-продюсерів із звукоінженерії. Собственно говоря, хочу уже полноценно научиться, и в принципе уже научился и сам сводить, помимо того, что создавать. Вот. И как бы хочу повышать свой уровень и качество звучания музыки. Спеціально для зйомок творча група підготувала реквізит, який би підкреслював епоху того часу. Серед яскравого інвентарю своє місце на знімальному майданчику знайшли і дивовижні картини, які Максу презентувала його подруга Ріта Майкова. Усе це і має подарувати глядачам шматочок позитиву у непростий час для нашої країни. Бадоєв та Барських наголошують, не варто занурювати себе у суцільні проблеми і пропонують відволіктись танцями. «Хочу танцевать» — это суперпозитивное видео, которое говорит о том, что есть вещи, на которые танцевать. То есть нужно просто отпускать себя даже в самые проблематичные времена. Попри чутки, співпраця творчого дуету не припиняється. Свого артиста талановитий режисер віддавати в чужі руки не збирається. Та налаштований і надалі підкорювати шоу-бізнесові простори. У нас тандем і, собственно говоря, я продюсер. Чого ж кому-то платити-то? Зараз Барських працює над четвертою платівкою і вже готує нову програму. А нам залишається лише чекати на драйвовий кліп, у якому ми побачимо 25 кумедних Макс.